У Чикаго на складі фонду волонтери не присідають. Пакують у коробки те, що за 9 тисяч кілометрів на іншому континенті врятує життя воїнам у бою або полегшить страждання цивільним. Дженна вважає, що виконує свій обов'язок і дуже поважає українців. Це дуже благородна справа, адже народ бореться за свою свободу і існування. Вони боряться самотужки, не просять відправити до них наших синів, чоловіків чи батьків. Вони просять лише матеріальної допомоги. Україна – достойний партнер, якого варто мати всім. А це не авторинок у передмісті Чикаго, а вишикувані в ряди позашляховики для потреб українських воїнів. Їх волонтери знаходять по всій Америці, купують та ремонтують. Надсилають і амуніцію. Це включає понад 15 тисяч комплектів для військових, понад 12 тисяч бронежилетів, понад 7 тисяч касок. Також було відправлено багато оптичних прицілів, сотні дронів і також повнопривідних автомобілів. А це вже Україна. Трасою мчать американські пікапи на передову, а буси везуть гуманітарну допомогу на деокуповані території Харківщини. Продукти, засоби гігієни та одяг. Цього всього тут дуже потребують. У мене в Харкові квартира, дім згорів, машина згоріла, дачу теж розбомбили. І тепер живу у добрих людей. Дякуємо за все, що можна передати. За все. Щось дуже больне. От у мене майже, не майже, а взагалі нічого немає. Консерви дали. Потім одіяло дали, потім дали, я взяв для матері там памперси. Та перш ніж потрапити до адресатів, гуманітарний вантаж опиняється на складі фонду у Львові. Гігієна, продукти і швидкого приготування, одяг. І фактично це є початок складу. Друга частина складу – це в нас є все, що зв'язано для військових з товарами подвійного призначення. Найцінніша амуніція для військовослужбовців. Уся вона дуже якісна. Наприклад, плитоноски легкі і міцні, а плити до них високого рівня захисту. Це в нас є керамічні плити. Рівень захисту, клас захисту – це є 4-й американський, в Україні сертифікований 6-й клас захисту. Витримує абсолютно всю стрілецьку зброю, бронебійні патрони так само витримує. Заявки на допомогу фонд отримує безпосередньо від військових, узгоджує їх із Генштабом і максимально швидко в США волонтери дістають необхідне і відправляють в Україну. В основному товари приходять в таких гейлордах, це дуже зручне для перевезення. Вони доставляються або літаками в Польщу, або морським шляхом контейнерами в морські порти Прибалтики і Польщі. А звідси вже автомобільним транспортом доставляється до України. Якщо дуже швидко потрібно, доставляється за 24 години сюди в Україну. Так відпрацювала логістика. Поки триває наша зйомка, на склад приїжджає група спецпризначенців. Вони вантажать у авто те, що вже за кілька днів використовуватимуть в своїй боротьбі із рашистами. Это уже четвертый груз наш. Очень много помогал нам и формой, и летней, и зимней, и обувью, и различными коллиматорными прицелами, магниферами, прицелами для снайперов. Сейчас берем для новых групп, штурмовых и ДРГшных групп, берем шлемы, бронеплиты, берем планки Пикатинни, опять-таки прицелы. Ну і достатньо багато всього остального. І дві машини. Фонд у перші дні повномасштабної війни створила українська діаспора в США. За 9 місяців волонтери відправили в Україну військової та цивільної допомоги на 40 мільйонів доларів. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».